Але це не тільки Східна Україна. Певно, Східна Україна може більше потерпіла, бо там було більше було часу комунізму. А Західна теж, ми знаємо, з Луцька, єпископ Шильонжик був ув'язнений в Києві. Тут є арцибіскуп Бадяк, теж змушений був виїхати до Польщі. Так, інші так, костели ломали, валили, підривали в Тернополі, прекрасний костел. Але на сході того більше, там було більше комунізму. І я, як перший єпископ за вільної України в Одесі, то мій попередник, Олександр Фрізов, єпископ, який в 26-му році був рукоположений у Москві на єпископа для Одеси. Але тодішній архієрей знав і не впустили його до Одеси. Але вислали його до Сімферополя. І в Сімферополі він пробував, як воно священник, до 36-го року. В 36-му році знайшли в нього $3. Зробили ревізію і вивезли в Москву, розстріляли. Тоді не було. Так багатько священників розстріляли. І так можна багатько говорити. Так що то була трагедія тодішнього часу. Але ми все тут опираємося на комунізм. Сьогодні ми вже маємо 30 років незалежної України. І для того маємо теж витягнути внески, щоб ми могли задуматися над тим, що ми не допустили, бо теперішня влада теж потрохи теж втягується від того. Там повертають храми, там не повертають храми. Я скажу вам, що я 15 років просив владу українську, щоб на Криму, в Севастополі повернули храми. Ну, внимання, глухота, нічого. Як анексували Крим в Росії, Путін одразу до півроку повернув храм. Ну то це не все буде для української влади. Для свого народу, своя влада, яку навіть вибирає, то влада не хотіла свого народу повернути. А окупант повернув. І тобто в історії записано. Для чого, для того маємо, всі, хто є при владі, маєте собі задуматися над тим і подумати над тим, щоб не допускати, але кожна влада дана від Бога, а ця влада має служити народу, кожній людині. Бо ми тепер дивимося, пригадуємо ці молоді, нову покоління, яке не знає тих репресій, перейшли, але ми повинні так задумати, що це саме хтось не було таке, на Білорусі зараз бачимо, що твориться. Не жити чи там в Афганістані, як люди тікають з країни. І згодом, тут і треба за тим задуматися, щоб це в нас не повторилося. А що ми йшли вперед, розвивали демократію, шанували релігію, шанували конфесії, які є, християнські релігії, та, бо Україна багата на християнські релігії, на церкві, на шанувати і сприяти. Церква не потребує від держави, ні грошей, нічого, ми собі дамо ради, але не перешкоджати, не мішати, але то, що належить до церкви, то повернути, чи то і маєток, значить, є, чи там ще що, власність, яка є, значить, повернути. Могла Прибалтика бути, повернути і те, що для чого не можна говорити.
помолімося тихо разом і дивлячись на це, і задумаємося, що ніколись не повторилося знов це на Україні. Дуже дякую за це. Дуже дякую, Отці Бориславе, за це свідоцтво. А ми маємо добру новину, бо прем'єр-міністр України дав розпорядження, щоб розпочати процес віддання Костела Святого Миколая у Києві. Це дуже добра новина для нас і також таке заохочення, щоб ми також з такою просьбою звернулися тепер до мера міста Львова, щоб також нам передав костел Марії Магдалени. Це буде також дуже гарна подія і жест для нашої спільноти. Мої дорогі, я дуже дякую всім організаторам цієї вистави в Одесі і у Львові, а також всім, які прибули на це відкриття цієї виставки, всім священникам з Української Євротовської Церкви, з Української Православної Церкви, Римокатолицької Церкви і всім, які тут є тепер з нами. Ці мир'яни, ці священники, які віддали своє життя за церкву, за батьківщину, вони є для нас тепер святими, може не оголошеними через церкву, як блажені чи святі, але ми віримо, що є. Це є ті, які читаємо в книзі Апокаліпси, що стоять перед троном Божим, ті, які вибілили свій одяг, свої шати в крові Агнця. І вони тепер є з нами, заступаються за нами. І так як пан ректор сказав, це виставка є з нагоди 30-ліття незалежності України. І тішуся, що ми вибрали місце до чистого відкриття цієї вистави в каплиці святого Іоанна Павла II, який тут є присутній в цій іконі і в своїх мощах. Бо ми також йому вдячні за відкриття 30 років тому католицької церкви в Україні, за відновлення. Ми знаємо, що завдяки йому також впав комунізм. І тішимося, що ми сьогодні можемо тішиться цією свободою, що можемо молитися в храмах. І вдячні тим всім, завдяки яким ми сьогодні є християнами, що можемо також зростати в нашій вірі і продовжувати до святості. Тепер занесемо молитву до Господа, просячи про благодать. Молимося. Боже, Ти у незбагненній Твоїй любові дозволив своїй церкві бути частиною страждань Твого Сина, котрий сказав: якщо мене переслідували, то і вас переслідувати будуть. З поклання наших сестер і братів, котрих переслідували за віру, обдаруй їх за їхню витривалість, виконання обітниці. Хто витримає до останнього, той спасеться. Нехай їхнього свідчення віри, поєднаного із стражданням, буде достатньо для того, щоб приєднати їх до лику спасенних, бо не зреклися віри і церкви, але призналися до Тебе перед людьми. Дай нам силу і витривалість, щоб ми за їхнім прикладом у кожному бути утиску покладалися на Тебе, а коли прийдемо,
теж і царюєш на віки вічні. Амінь. Нехай слова Господні молитви висловлять нашу пошану на їхній вірі і відкривалості.